Розпочало сесійне засідання з подарунків. Усім депутатам вручили унікальне видання «Історичні постаті Хуста». Цю книгу випустили до 80-річчя Карпатської України. Готуючись до цієї круглої дати, зробити історичний нарис і випустити дуже гарну книжечку «Історичні постаті в контексті Карпатської України». Тут йдеться опис з 39-го року по сьогоднішній день про наше місто, про наших почесних громадян, про всіх міських голів, які були з часу 39-го року по сьогоднішній день, про ті здобутки, які має місто. Після цього перейшли до порядку денного. Всього на розгляд винесли 42 питання. Ми повинні, згідно діючого законодавства, до 1 липня поточного року, щоб ми могли збирати податки на слідуючий рік, три питання, які послугували, скажімо, зібранням сьогоднішньої сесії. Це у нас рішення про справляння єдиного податку в місті Хуст на 2020 рік, про встановлення ставки земельного податку в місті Хуст на 2020 рік і про справляння податку на нерухоме майно в місті Хуст, відміна від земельної ділянки на 2020 рік. Також депутати перейменували дві вулиці села Зарічне, розглянули низку майнових та земельних питань. За словами міського голови, вже є певні напрацювання реорганізувати ділянку міста, де компактно проживають роми. Оскільки більшість будинків тут побудовані самовільно, люди не мають реєстрації і, як наслідок, не можуть отримувати державні пільги. Ми запроваджуємо новий проєкт, і ми ромам, які самовільно побудували будинки на вулиці Бараболя, це окраїна міста, зібрали зібрання раз, другий, третій, п'ятий різ, переговорні процеси у нас йшли дуже складно, дуже важко. І нарешті люди порозуміли, що треба жити трошки у рамках діючого законодавства. Ми їм запропонували виділити 3,5% землі, оформити їм акт на землю, право власності на землю. Це їм дає можливість підключити водовід, підключити каналізування, підключити світло. І не тільки це, а зробити реєстрацію, яка їм далі дасть можливість отримувати субсидію, отримувати різні доплати багатодітних сімей. Наступне сесійне засідання запланували на 11 липня. На ньому планують розглядати переважно бюджетні питання. Тут ми будемо розглядати бюджетні питання, адже за два місяці ми добре попрацювали і є у нас около 5 мільйонів, які ми зможемо розподілити для тих потреб. Ми зараз розпочинаємо каналізування міста, ми зараз розпочинаємо асфальтування порядка 6-7 вулиць у місті, і тому бюджетна сесія нам край необхідна.